Вони шукають наркотичні засоби та тютюнові вироби. Зброю та набої. Усе під наглядом суддів. Це четверті міжнародні змагання кінологічних команд під назвою «Україна-2018». Участь у них бере 31 команда з 9 країн Європи. Серед учасників – представники Словаччини. Сьогодні у нас тут представлена команда з 3 людей. 2 учасники та я як капітан. Ми змагаємося у 2 номінаціях – пошук наркотичних речовин та тютюнових виробів. У таких змаганнях участь ми беремо не вперше. Минулоріч ми також змагались тут за перемогу. Перше на таких змаганнях – учасник з Грузії Сандро Хутішвілі. Много означає для мене. Це дуже багато означає для мене. Багато дізнався тут, почув. У мене хороший пес. Ми отримали 100 балів зі 100, тому є шанси на перемогу. Є шанси на перемогу навіть. Допоки на тренувальному майданчику змагаються у пошуку наркотичних засобів, у приміщенні випробовують свої вміння у пошуку зброї. Петро Малий на кінологічних змаганнях представляє Національну гвардію України. Торік на міжнародному турнірі виборов 2 місце. Я виступаю у напрямку пошук зброї та боєприпасів. На даному етапі так, впорався. Собакою задоволений, собака знайшла, тобто те, що я хотів побачити в її роботі, я побачив. Роботу кінологічної команди оцінює міжнародне журі. Максимальна оцінка за виконане завдання – 100 балів. Проводиться оцінка критеріїв догляд приміщення, догляд автотранспорту грузового і легкового, догляд багажу. Оцінюється робота кінологічної команди. Кінологічна команда підрозуміє під собою кінолог, провідних собак і робота собаки. Змагання триватимуть 2 дні. Переможців оберуть у 3 номінаціях – пошук наркотичних засобів, тютюнових виробів та зброї. Етапи проходять у нас по 3 номінаціям. Це по пошуковим речовинам, це наркотичні засоби. Це тютюнові вироби, і зброя, і набої. Це змагання кінологічних команд наших колег державних фіскальних служб, а також правоохоронних органів України. Результати міжнародних змагань оприлюднять завтра. Тоді ж відбудеться нагородження переможців на Хмельницькому стадіоні «Поділля». Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини «Поділля Центр».